Доброго дня. Зараз знаходжусь у Львові на дачі моєї сестри. Хочу показати, яка гарна ожина, висаджена нею, як вона плодоносить. Просто безподобно. Пару кущиків. А стільки врожаю. Просто. І гілки до самого низу. Подивіться, яка то красота. Просто красота. Достигає вона кожен день. Дуже великі плоди. Дивіться, якого великого розміру. Скільки вона віддає врожаю. Як сорт називається? Не знаю. Але просто неймовірно. Тут ще в неї посаджені ківі. Але ківі ще поки не плодоносить. Дуже. Гарні плоди ожини. Це Львів. Серпня 2023 року. Все. Дуже всім дякую, хто дивиться.